Вітаю вас в ефірі. Програма «На часі». Мене звати Олексій Літвінов. А в нашій студії наші давні добрі друзі, представники Одеської національної академії харчових технологій. Богдан Єгоров, ректор академії, доктор технічних наук та професор. Богдан Вікторович, вітаю вас. Вітаю. І Мар'яна Кашкано, відповідальний секретар приймальної комісії. Вітаю вас, Мар'яна Анатоліївна. Вітаю. Друзі, дякую, що знайшли час, завітали до нашої студії. Сьогодні сучасна вища освіта не стоїть на місці. Час вимагає швидких змін і швидкої мобільності, адже вимоги перед викладацьким складом, перед студентами, вимоги роботодавців рік від року підвищуються і становляться, стають все більш сучасними. Як би ви оцінили стан сучасної вищої освіти в Україні і, зокрема, чи відповідає Одеська академія сучасним вимогам, а, можливо, і на крок випереджає їх? Ну, по-перше, дійсно, я дякую, що і ви знайшли можливість нас прийняти. Багато що є розповідати, говорити про систему вищої освіти. Сьогодні ми бачимо пильну увагу до цього сектору нашого життя. Це дуже важливо, це майбутнє нашої країни, адже це молодь, яка буде змінювати життя на краще. А система змінюється? Так, змінюється система у всьому, причому давно вже. Це не тільки сьогоднішні реформи. Це і впровадження закону про вищу освіту 2002 року і 2014 року. Багато змін було внесено у виборчу систему, до речі, і ректорів, і так далі. Але основне стосується якості. Якості і працевлаштування, витребуваності на ринку праці. Тому що це бюджетні кошти, і, звичайно, держава не хотіла б їх витрачати просто так. І сьогодні багато розмови йде про те, як фінансувати, за якими показниками, що враховувати. І яким, на вашу думку, є головний показник фінансування вищого навчального закладу? Ну, це в світі практика відома. Фінансується успіх. Якщо є успіх у вишу, у наукових дослідженнях, у випускниках, які посідають не просто високі посади, а мають високі зарплати. Цей рейтинг, до речі, американці публікують, і потім за цим рейтингом можна говорити про успішність випускників. Так я за своїх хотів би сказати так. За випускників Одеської національної академії харчових технологій рейтинг, на жаль, ми не можемо сьогодні такий ретельний скласти, тому що державна система обліку, вона ще не працює, її тільки будуть створювати в 2021 році. Але за нашими даними є інша інформація. Це те, що я точно знаю. Мінімальна заробітна плата першого робочого місця. Тому що ми знаємо цю інформацію з перших уст, адже ми проводимо кожного року дві ярмарки вакансій. У цьому році, 7 листопада, знову пройде ярмарка вакансій, вже 30-та, до речі, 30-та ювілейна. От зараз більшість наших глядачів точно уважно прислухались до нашої розмови і очікують, коли ви назвете цифру. Так ось цифра. Мінімальна заробітна плата, яка була запропонована нашим випускникам весною у квітні цього року, становила 10 тисяч гривень. І це перше робоче місце. Для молодої людини, яка щойно отримала диплом Одеської академії харчових технологій. Я підтверджую, що це перше робоче місце. Тобто перший рік, потім зростання, якщо ти навчався. Але для старту доволі непогано. Досить непогано. І от тут дуже важливо. В мене виникає питання, а чому випускникам вашого вишу пропонують таку пристойну першу зарплату? Це теж не просто так, тому що от ми про реформи розпочали розмову, а і ви правильно відмітили, що не всі однаково до цього відносяться. Дехто сьогодні дуже позаду від цих реформ. І якщо загалом весь стан взяти, то у нас, до речі, на момент, коли Україна стала вільною, було 118 вишів у 90-му році. А чи не забагато? А сьогодні, тоді ні, а сьогодні понад 300. Але покажіть мені хоч один технічний виш, який відкрили за ці роки. Відкрити технічний виш – це дуже непроста справа, тому що потрібні лабораторії, специфічні напрямки знань, підготовка фахівців, докторів, яка займає не один десяток років. Тобто це зробити непроста справа. А чи відрізняється лабораторія Одеської національної академії? Так от, тільки хотів підкреслити, що ще задовго до цих реформ ми зробили свого часу ставку на зміцнення зв'язків з бізнесом, з промисловістю, щоб мати можливість практикувати студентів, працевлаштовувати. І біда змусила, тому що держава не фінансувала
Сьогодні ми сподіваємося, що, можливо, буде увага і будуть фінансуватися лабораторії, але ми створювали лабораторії завдяки підтримці бізнесу. Тобто бізнес розумів, що в цих лабораторіях виховується, власне, і їх робітник. Я дуже радий, щасливий. Фактично, вважаю одним із головних досягнень перебування на посту ректора всі ці роки. Саме ось цей момент. А переговори з бізнесом були важкі? Вони відразу зрозуміли ідею? Вони завжди важкі. З бізнесом завжди важкі. Ніхто не хоче розставатися. Це бізнес. Просто так. Бізнес вкладає гроші, він повинен бачити ефект. Якщо він вкладає гроші, і коли бізнес розуміє, побачить, що є ефект від того, щоб зробити лабораторію, на тому обладнанні, на якому будуть працювати потім випускники, і не будуть питати їх, забудьте все, чому вас вчили, вони вже знають. Починаємо з нуля, тут цього не потрібно. Це дуже важлива річ. І ось сьогодні в академії біля 50 лабораторій, про рівень їх я сказав би так. Перше, капіталізація лабораторій, тобто вартість обладнання. Вона сьогодні сягає понад 70 мільйонів гривень. Це серйозно. Сучасне обладнання вартує. Друге, є наші партнери з бізнесу, які розмістили своє обладнання на базі нашої академії. Прилади вартістю від 30-50 тисяч євро і вище. Причому вони їх використовують зі своєю метою і надають нам безкоштовне використання у навчальному процесі. Ми не купуємо, це величезні кошти. Але при цьому, наскільки я розумію, все це не зобов'язує студента, який проходить навчання на цьому обладнанні, потім йти працювати саме в цю компанію. Ні, не прив'язуємо до компанії. Він це має супер. Можливість побачити саме сучасне. Тобто компанія ще має йому щось запропонувати потім цьому студенту, аби він до них пішов. Так от, до рівня лабораторії, якщо повернутися, це їх рівень підтверджується тим, що от, я сказав, капіталізація понад 70 мільйонів, плюс наші партнери, от я наведу один приклад, лабораторія рідких технологій, рідких газів, інертних газів. Надзвичайно точне обладнання, так, щоб уявити собі, вартість цієї лабораторії за останні 5 років було капіталізовано 14 мільйонів доларів американською корпорацією. Це не наша лабораторія, але вона знаходиться на нашій базі, і наші магістри, аспіранти, викладачі працюють в цій лабораторії. Ви можете собі... Аналогів у світі таких немає лабораторій. В Україні це перший приклад, про який я чую, це однозначно. Так от, лабораторії, їх рівень, я вважаю, не капіталізація – це ще не все. Довіра бізнесу. Коли на базі цих лабораторій проходять тренінги для представників промисловості, це свідчить, що викладачі і обладнання відповідають самим сучасним вимогам. За кваліфікацією, за компетенцією. Особисто мене ви вже зацікавили, в мене з'явилось бажання побувати у стінах Одеської національної академії і на власні очі побачити все. А я всіх запрошую, будь ласка, у нас, до речі, на сайті академії, можна зайти в Google, набрати Одеська національна академія харчової технології, зайти на наш сайт, там іде реєстрація на екскурсії по нашим лабораторіям. У нас 4 інститути, всі лабораторії і кафедри, і спеціальності згруповані в 4 напрями. Технологічний інститут харчової промисловості, інститут холоду, кріотехнології та екоенергетики, інститут комп'ютерних систем і технологій індустрія 4.0 та інститут прикладної економіки і менеджменту. Скільки студентів навчається? Скільки вступили цього року, якщо вже все це так привабило? У нас навчається разом з молодшими спеціалістами в коледжах понад 10 тисяч студентів. В академії понад 7 тисяч. Студентів навчається, і результати вступу. У нас ми багато випускаємо щороку, але багато і приймаємо. Ось цього року на навчання було зараховано 2228 студентів. Що радує? Радує те, що, по-перше, це показник практично минулого року, тобто академія утримує свої позиції. В регіоні ми посідаємо друге місце серед 20 вишів Одещини. Досить непоганий показник, причому при цьому ми, скажімо так, обганяємо тих, хто був класично попереду нас завжди. Сьогодні ми вже попереду. Але саме головне навіть не це. Ви знаєте, я кожного разу, коли прийом іде, ми переживаємо з Мар'яною Анатоліївною, як це відбудеться, як відреагують на нашу рекламу, профорієнтацію. Наскільки нам вдалося роз'яснити, що популярне не те, що блищить
про нього сьогодні багато говорять, важко. Чи про нього багато говорять, а те, за що платять гроші. Ось що популярним має бути, і молодь це має розуміти. Так от, ми переживаємо під час прийому і аналізуємо дуже ретельно, звідки приїжджає до нас, приїздять на вступ до академії. Тут можу сказати, що безумовно більшість – це Одеський регіон, ну це зрозуміло. Це близько і це круто, чому мало того, навіщо їхати кудись? Має промисловість, так що є де працювати і тому зрозуміло. Ми маємо у всій країні так зробити з заробітчанами, аби вони нікуди не їхали і залишатись тут. Є представники з усіх регіонів України. Практично немає жодного регіону. А з Донецька є студенти? Є з Донецької області, і Луганської області є. Є. Тому що там, до речі, багато переробних підприємств, і їм потрібні фахівці. Я щойно повернувся. Свого часу технологічна еліта була сконцентрована там. Два тижні назад я був на Донбасі. Що я побачив? На підприємствах, які я відвідав, персонал, як робочий, так і керівний склад. Або 22-25 років, або за 65-70. Середини немає, ці люди повиїздили. Це дуже погано і немає майбутнього таких підприємств. Вони повинні думати. І от ми а це досвідчені фахівці. Підписували угоди про підготовку фахівців, так що у нас збільшиться кількість із Донецької, з Луганської областей. Представлені всі регіони. Але ще можу сказати, що дуже цікаво. Ізюмінка цього прийому. Знаєте, ніколи не звертали на це увагу. До нас переводяться, ну, як зазвичай, там 12-15 студентів за рік з інших вишів. Причини, як правило, сімейні обставини, зміна місця проживання батьків, наприклад, і так далі. Кохання, все може бути. Це життя, да, і це нормально, абсолютно. В цьому році я побачив велику цифру тих, хто відновлювався на навчання і переводився. Понад 150 студентів. Це суттєво. Ми проаналізували і виявилося, що багато студентів перевелися до нас з інших вишів, як Одеського регіону, так і інших вишів нашої країни. І не тільки нашої країни, до речі. Я був вражений, я до вас їхав якраз, я ось отримав документи. Кембридж. З Кембриджа переводиться студент, який навчався там. Тобто зі всіх вишів України цей студент вибрав саме ваш. Аби з Кембриджу продовжити навчання в Одеській академії. Що цікаво, це наш співвітчизник. Батьки заможні люди, в них бізнес і так далі, але заможні люди, які мають бізнес, вони ретельно контролюють все. І от вони побачили, вони як вкладають гроші син. Тільки в якість. От уявіть собі, за два роки 60 кредитів. Ну, фахівці знають. У нас і в Європі, в принципі, прийнято 60 кредитів – це один рік. 240 кредитів – це бакалавр, 4 роки. Тут 60 кредитів – 2 роки навчання. Ви розумієте, про що мова йде? Батьки побачили, що втрачати час таким чином вони не хочуть. І при цьому вони не втрачають якість навчання. І обрали нас. От переводиться до нас. Це суперовський показник. Нас сьогодні обирають дійсно не тільки наші співвітчизники, а студенти з інших країн. Знову ж таки, аналіз цього року. Ми ще не завершили прийом іноземців. Він триває. Але вже на сьогоднішній день можу сказати, їх кількість до нашого задоволення зростає. І сьогодні я констатую такий факт, що в академії навчаються студенти з 29 країн світу. Причому тут такі цікаві країни, я не буду всіх перераховувати. І Азербайджан, Алжир, Аргентина, до речі, да? Білорусь, Бенін, Вірменія, Гвінея, Гана, Грузія, Естонія, ну, всі континенти представлені. Ізраїль, до речі, ізраїльська освіта дуже поїхали якісна. Поїхали до нас ізраїльтяни, в цьому році 7 чоловік вступили до нас із Індії, із Єгипта, Ємена, Кот-д'Івуара, Лівії, Німеччини навіть є, Пакистана, з Сенегала, Сирії. Мар'яна Анатоліївна, скажіть мені, як відповідальний секретар приймальної комісії, як ви з ними всіма справляєтесь? Із задоволенням просимо, дійсно, широкий контингент наших абітурієнтів. Географія, як ми називаємо цей показник, вона розширюється за межі України. Ви почули цю інформацію. Є особливості вступу, але відповідно до діючих умов, правил і відповідно головне до нашого кодексу закладу вищої освіти, академії і моделі вищої освіти, ми робимо все можливе, щоб вступ був легшим, а навчання якісним. І ніякої дискримінації? Абсолютно ніякої. Щодо навчання, звісно, важливо
здобути компетентності, набути необхідну кількість кредитів, отримати диплом, але ринок праці є насиченим, вимоги суттєві, є конкуренція, а щоб проявити свої знання, людина – це не лише носій знань, вона повинна бути і активною, і мати лідерські якості. Отже, виникає питання, в яких дисциплінах навчити студента бути лідером, бути активним, відповідальним та впевненим. Напевно, є такі дисципліни, але найкращим способом відповідати до нашої моделі вищої освіти є й позанавчальний графік та активність студентів в рамках Інституту культури, Інституту кураторів, в рамках нашої головної мети – здоров'я, здоров'я філософії, здоров'я тіла є, напевно, що першочерговою основою для подальших успіхів. Все це пропагується під час навчання абсолютно в академії? Абсолютно, з першого курсу і до завершення. А потрібно дати клятву і сказати, я буду неухильно слідувати кодексу академії, ну, от там, от для студента? До прикладу, при посвяті в студентів, саме таку клятву перший курс дає представник першого курсу і в тому числі про це говорить. Для порядної людини це важливо. Дав слово, треба його тримати. І я вам скажу, що з задоволенням до цього одного першокурсника доєднуються всі його колеги, одногрупники, тому що насичене та активне життя і підтвердженням того є те, що сьогоднішні першокурсники, які лише, начебто, лише 2 місяці встигли бути в статусі студентів, вже мають серйозні досягнення, якими ми можемо пишатися. І ваш ефір перший, в якому ми заявляємо про те, що Одеська національна академія харчових технологій цього року, 5 жовтня, встановила 2 рекорди України. Перший рекорд дуже символічний – це максимальна кількість людей, які сформували абревіатуру вищого навчального закладу на березі моря. Чорного, звісно, нашого Одеського моря. 1015 студентів, які були мотивовані, згуртовані, пліч-о-пліч, рука за руку, в буквальному сенсі слова. Це об'єднує однозначно. Об'єднує. Одна мета в розуміння загальної цілі. Це як ланцюг єднання між Сходом і Заходом свого часу в Україні. Абсолютно. Це як шиття, про яке зараз говорить багато в Україні, шиття нашої нації, нашого народу. І ланцюг теж був. В той же день ланцюг із студентів активних молодих, які були одночасно одягнені символічно в тільники або тільняшки. Ну, звичайно, на березі в Одесі нашого ще вони могли бути одягнуті. Пишаємося, 2 рекорди, наразі говоримо про них. Ага, і оце, я так бачу, підтвердження цих рекордів вони можемо продемонструвати. Так, отже, будь ласка. Це за абревіатуру. За абревіатуру вищого навчального закладу, Національний реєстр рекордів України, до речі. Офіційно, так. Підтвердження і ланцюг єднання, ланцюг єдності, активності і здорового способу життя. Тільки в Одесі, чому тільки в тільниках. Цікаво, так, що ланцюг єднання дійсно справді єднання, тому що були представлені студенти з усіх регіонів абсолютно України. Це дуже символічно для нашого подальшого миру і єднання. Давайте, і ще, аби цікаво просто не бути на словах, спробувати донести до наших глядачів, давайте подивимось частину студентського життя Одеської національної академії харчових технологій. Thank you.
1013 людей встановили аж два рекорди. Перший – це найбільша кількість людей, які склали абревіатуру на піску своїми тілами. І другий рекорд – це найбільший ланцюг із людей в тільниках. Ось такий він, національний рекорд України, встановлений студентами Одеської національної академії харчових технологій. Я хіба ще одну маленький буквально комент додати до цього рекорду. Знаєте, що цікаво, що да, рекорд, да, кількість, але ось один тільки момент дуже цікавий. Лана Вєтро, яка є представником була наших національних досягнень у вигляді рекордів, її помічники, вони не встигли зафіксувати одразу перший же рекорд, абревіатуру, тому що за лічені хвилини, буквально за півхвилини, 1015 студентів зробили те, що ви бачили тільки що. Ось це якраз не просто тренування, це менеджмент, який панує в середовищі академічному, серед викладачів і серед студентів. Ну це говорить про єдину спільноту, яка вони не встигли запустити вчасно квадрокоптер. Розумієте, він ще не піднявся на висоту, як наче вже все зробили. Прийшлося ще раз повторити, не знову ж це прекрасно зробили. Так що академічне середовище довели вже безапеляційно. Ми можемо це зробити. Я хочу таку підкреслити особливу рису, тому що це в реформі повинно бути враховано, на мій погляд. І не тільки мій, я думаю, що це сучасні досягнення вищої школи у всьому світі – концентрація ресурсу. В тому числі концентрація академічного середовища. Розпорошення академічного середовища ні до чого добро не веде. Скажіть, сьогодні, наскільки я розумію, викладачі мають право і викладають у різних вишах. Так, але вони не прив'язані до одного законодавчого, трудовим кодексом. Але якщо він член своєї наукової школи, має обов'язки перед своєю кафедрою, у нього вже не залишається часу на роботу в іншому виші. Якщо його все влаштовує. Так, да, ну звичайно, ми намагаємося, щоб влаштовувати. Так от, дуже цікавий момент. У нас в академії сконцентрований академічний потенціал весь, тому що ми намагаємося всім студентам дати рівні умови доступу до отримання якісної освіти. Не на філіях, куди може доїхати, а не доїхати викладач, і потім, як можна у філії організувати те, що робимо ми в академії. Це неможливо. І це сучасний досвід як американських університетів, так і кращих західноєвропейських. Скажімо, найкращі уми мають бути сконцентровані десь в одному місці. Ну, скажіть, протягом року ми в академії щотижня практично читають лекції провідні фахівці, успішні люди, бізнесмени від промисловості, від бізнесу. Лекції вільні, вхід вільний. Але вільного місця там, я так думаю, немає просто. То чи може студент, який навчається в філії, десь на відстані від академії, взяти участь в цьому? Ні, не може. І ось таких прикладів дуже багато. Академічне середовище – це дуже великий ресурс і потенціал для того, щоб студент отримав не просто диплом, а якісну освіту. Здобув навики не просто перебування в соціумі, а стати успішним в соціумі і відповідальним соціально. Ну, це от Мар'яна Анатольовна правильно сказала, що на сьогоднішній день важливо навчити студента бути високомобільним, активним. Адже сучасний світ, так, він вимагає постійного оновлення, так, і знань, і вмінь, і прагнень студентів, аби стати успішною людиною. Чи можуть в Одеській національній академії харчових технологій навчити бути успішною людиною? Саме це ми і робимо. Тому що успіх випускника – це саме краща реклама і саме кращий результат роботи всього нашого колективу. Що для цього робиться? Ну, в саму першу чергу, підвищення якості викладацького складу. Ми цьому приділяємо дуже велику увагу. У нас працює вища школа викладацької майстерності, що нас відрізняє від дуже багатьох вишів. Ми приділяємо цьому велику увагу. Практика на підприємствах для викладачів безкоштовно. Ми це теж маємо як досягнення уже понад 15 років. Це дозволяє мати кваліфікований склад викладачів. Потім ми вітаємо, ви говорили, що викладач може працювати десь в іншому виші.
я як ректор вітаю більше не роботу в іншому виші, а роботу у бізнесі. У промисловості. Да. Коли його робота співпадає з його професією, його спеціальністю. Це тільки вітаємо, тому що це збагачує його практичний досвід. Такі викладачі... А через нього збагачує студента? Він виходить до дошки, він, чи до екрану, він розуміє, про що він говорить. І студенти одразу розуміють. Вони, знаєте, сьогодні говорять, от студенти, вони там ліниві, погано навчаться в школі. Я не згодний. Молодь. Замотивувати студента. Молодь завжди доступно прогресивна. Пояснити, зацікавити завжди. І все. І вони вже на гачку. Не знаю як, але вони вміють відрізнити якісного викладача від неякісного моментально. Це перше. Друге, практика виробнича. Це дуже важливий момент, і ми в цьому теж приділяємо увагу, і в тому числі на зарубіжних підприємствах. Понад 300 студентів академії проходять практику за кордоном. На краще підприємством, причому за фахом. Це і Сполучені Штати, і Канада. Це і практично вся європейська, всі європейські країни. Це сталі договори академії, так, які так, працюють так, на перший договори, рік? Так, постійні договори, не перший рік. Це вже 10 років працює і маємо таку можливість. По-друге, що цікаво, ми відкриті до акредитації, оцінювань, будь ласка. І сьогодні не так багато вишів в Україні, їх всього лічений десяток, які пройшли сертифікацію за системою стандартів ISO 9001-2015. Ми вже двічі проходимо таку систему сертифікації, а вона передбачає щороку підтвердження правильності, відповідності твоїх дій в менеджменті по забезпеченню якості освіти і здійсненню наукових досліджень. Ну і ще. Наукові школи, вони стають сьогодні провідними у наданні якісної освіти. Це не означає, що всі випускники мають стати науковцями. Але якщо випускник не володіє науковим аналізом, він не здатний приймати правильні виважені рішення, особливо у економічному просторі. А сьогодні все вимірюється економікою. Тому це дуже важливий момент – надати таку можливість нашим випускникам. І ми таку можливість їм створюємо. Сьогодні тому, що... так само в умовах вільного ринку багато що вимірюється просто грошима. Чи дорого навчатись в Одеській академії? Середня вартість навчання становить 15 900 гривень. В рік? Це прийнятна сума. У порівнянні з іншими вишами, вона більша чи менша? Ну, знаєте, коли я дивлюся на деякі регіони, і чи можна порівнювати? Не буду показувати пальцями, то деякі виші демпінгують і ставлять вартість 8 тисяч гривень, ну, це нікуди не годиться. З іншого боку, міністерство намагається ввести індикативну вартість навчання на рівні 27 тисяч, проти чого я також. Що означає індикативна вартість? Щоб вже ніхто нижче не міг поставити. Ви знаєте, це створить нерівний доступ. Сьогодні спочатку зробіть достойний доход населення, а потім ставте індикативну ціну. Це справедливо буде. Так. Тому я проти демпінгу, але я проти індикативності. Якщо ринок, то ринок. І хай обирає студент. І причому, тут ще вартість дуже цікава, вона 15 900, я назвав середня. У нас вартість на перших курсах низька, а на старших – велика. З чим це пов'язано? Це пов'язано з різними витратами на підготовку студентів. Адже організувати закордонну практику – це потребує коштів. Лабораторії, їх обслуговування, витратні матеріали потрібні кошти. Ну що ж, це тобто справедливо. І потім на першому курсі працюють викладачі, які мають педагогічну освіту, менше з науковими ступенями, а чим старший курс... викладання на старших курсах зростає. На старших курсах всі поголовно мають наукові ступені. До речі, у нас рівень, як кажуть, остіпеньонності, 78%. Це дуже високий рівень, до речі. І якщо я повернуся до наукових шкіл, от що я говорив про можливість, яку ми надаємо студентам розмірковувати і правильні рішення приймати, то вони це зроблять під час спілкування з представниками наукових шкіл. І тут питання, а які наукові школи, чим вони відрізняються? Сьогодні, раніше, ми говорили там, кількість премій, там, заслужених діячів, це наша країна, це ми самі себе оцінюємо і так далі. Сьогодні, ви добре знаєте, є така система оцінювання міжнародними базами даних, наскільки тебе цитують, які ти вчений, які в тебе результати. Причому світова спільнота, а не один одного. Це дуже важливий показник. І він більш об'єктивний. В цьому рейтингу академія підіймається, і сьогодні вже маємо 29 місце серед українських вишів. Це вагомий здобуток, але ще вагоміше те, що ми, наші наукові школи такого рівня сьогодні, що ми маємо 9 наукових видань, всі вони фахові, але двоє з них, я чому про це говорю, ми тільки ось
позавчора вночі отримали прекрасне повідомлення. Двоє з них, один журнал входить до Web of Science, наукометричної бази даних, а другий журнал позавчора увійшов до Скопусу. І таких я вишів, можу вас лише привітати. Із 20 одеських вишів тільки два виші мають такі журнали. Політехі ми. Політехі один, у нас два. Друзі, в нас залишається всього декілька хвилин. Про вступ. Я так хотів Давайте розкажемо, як вступити до нас. Давайте розкажемо, як вступити, трохи секретів. І наостанок обов'язково я поставлю одне питання, яке буде дуже принциповим. Прошу. Отже, щодо секретів вступу, дійсно, як вступити – важливе питання. І ми, коли говоримо про результати, чим дійсно пишаємося, в тому числі тим, що кількість випускників Вінницької школи, коледжів теж зросте в нашому контингенті, це дуже приємно, але вже час настав готуватися до нової вступної кампанії, доносити найважливішу інформацію. Отже, продовження теми вартості контрактного навчання, хочу зазначити, що бюджетне фінансування залишається, і кількість бюджетних місць, особливо на першому курсі, значна, але питання, як цей бюджет отримати. Отже, випускники шкіл повинні пам'ятати про те, що в наступному році збільшується пороговий бал для участі взагалі в конкурсі на бюджет. Він складатиме 130, вже мінімальний 100 не буде котуватися, як то кажуть. А отже, питання виникає, як підготуватися. Для цього ми, як завжди, пропонуємо свою допомогу, свої підготовчі курси. І для жителів Вінниччини діє дистанційна форма навчання, яка на рівних правах дає випускникам і дистанційного формату додаткові бали до вступу. Все ті ж 10 балів, які дійсно важливу роль відіграють. Плюс всеукраїнські олімпіади вже невдовзі, в грудні ми розпочнемо чергову реєстрацію на четвертий сезон таких олімпіад з всіх базових дисциплін, предметів. Запрошуємо на наш сайт. Найсвіжіша інформація для випускників шкіл оновлюється. Тому радимо підписуватися, долучатися, отримувати свіжі порції. Також приймаємо на навчання за скороченими програмами 2-3 роки в бакалавріат випускників коледжів. І теж приємно відмітити, що різні регіони, різні випускники до нас приїжджають. Чому? Питання не лише навчання, але й проживання для них є актуальним, а ми забезпечуємо проживання всюденну форму студентів, 8 гуртожитків в комплексі студентського містечка. Наголошуємо, в центральній мальовничій частині міста Одеси. І магістратура – найвищий рівень. Так, важливою новацією є, ми про це говоримо завжди, ЗНО або офіційно єдиний вступний іспит з іноземної мови. Абсолютно на всі спеціальності. Є час для підготовки. Важливо пам'ятати про те, що це неминучий етап. І без знання іноземної мови наразі не лише про працевлаштування не варто говорити, але взагалі про продовження свого навчання на рівні магістратури. Запрошуємо всіх. І, до речі, 15 жовтня вечір відкритих дверей в Одеській національній академії харчових технологій. Зовсім скоро, адже вже днями. Мар'яна Анатоліївна, дякую вам. Богдане Вікторовичу, останнє питання, яке я попередньо назвав принциповим, але воно принципове не тільки для мене, скільки для кожного абітурієнта і студента будь-якого вишу в Україні. Чи може Одеська національна академія харчових технологій гарантувати вступнику працевлаштування після закінчення навчання? Так, і не просто гарантувати. Сьогодні ми це робимо вже 10 років поспіль. Гарантуємо перше робоче місце. В цьому можна впевнитися власноруч, на власні очі, кожен перший четвер квітня і кожен перший четвер листопада. Ми проводимо ярмарки вакансій. Я вже говорив на початку, сьогодні буде 7 листопада, 30-та ярмарок вакансій. В кожному ярмарку беруть участь понад 100-130 компаній. Акредитуються, проходять акредитацію, тому що ми допускаємо тих, хто працює виключно у не в тіньовій економіці, а у відкритій економіці, тому що ми за своїх випускників переживаємо, дбаємо, щоб вони мали і заробітну плату, і достойні умови праці, техніку безпеки і так далі, і соціальні питання, щоб були вирішені, адже це їм утворювати сім'ї, їм жити, розвиватися, і вони мають бути щасливими в своїй країні. Тож, запрошую, приїздіть, і ви побачите на власні очі. Гарантуємо, і при цьому, я вже говорю, ми ще й гарантуємо мінімальну заробітну плату.
Друзі, дякую вам за цікаву і змістовну розмову, ну, власне, як і завжди. Дякую вам, шановні глядачі, за ваш вільний час, який ви присвятили нашій розмові. От як завжди кажу про те, що Одеса прекрасна у будь-яку пору року, а Одеська національна академія харчових технологій може надати вам не лише шанс провести декілька незабутніх років в Одесі, а й дати путівку у майбутнє. Thank you.